Ну, а в тому разі, якщо ви перебарщили з пігментом, заливка вийшла не така вже рівномірна, а якась смугаста, плямиста, або ви налили на неї води, це не катастрофа. Я покажу вам, що можна зробити. І, чесно кажучи, ні, ця частина відео не була мною передбачена. Отже, якщо нам потрібно десь щось підрівняти, залежно від ситуації, від того, наскільки вона страшна, наскільки вона катастрофічна, ми з вами мусимо зробити ще одну калюшку, але набагато світлішу, ніж всі попередні. І цим таким прозорим шаром фарби з водою ми будемо з вами зараз підрівнювати і вирівнювати нашу рівномірну заливку. Оскільки у мене тут є градієнт, то мені би варто було почати з нього. І я, мабуть, перегорну обережненько роботу догори дригом. Я сподіваюся, що вона залишилася в кадрі. Піднімаю її трошки, починаючи з водички, оскільки у мене градієнт. Я роблю пензликом рухи, швидкі рухи вгору-вниз, які розгладять і допоможуть розподілити фарбу в світлих її частинах. Далі до водички починаю вже додавати фарбу з тієї калюшки, яку не мішала, щоб вирівняти роботу. Техніка така, там, де у вас раптом сталася темніша плямка, ви маєте трошки більше потерти. Там, де все окей, робимо такі м'які, швидкі рухи вгору-вниз, для того, щоб розподілити той пігмент, який якось там до того розподілився неправильно. Я все одно тримаю нахил для того, щоб акварель стікала, для того, щоб вода стікала, для того, щоб вона ніде не затримувалась. Для того, щоб це розподілення дійсно сталося рівномірно. Таке миття всі ваші залисинки наситить кольором, а більш насичені місця розмиє трошечки, розрівняє і розподілить. Так, там до мене крапнуло, є нерівний край. Я залишуся трошки довше. Поступово перейду в чисту воду для того, щоб цей зараз край, який утворився у мене, не присох.